Початок знамень. Роздуми над Божим Словом на другу звичайну неділю, рік В. Коли відбуваються чудеса та знамення? Де сьогодні можна зустріти справжнє чудо? 96-й псалом оспівує Господнє спасіння, сповіщає про Його славу та Його діла дивовижні. Послухаймо уважно. День у день сповіщайте про Його спасіння. Звістіть між язичниками Його славу, серед усіх народів Його діла дивовижні. Виявляється, що спасіння, слава та дивовижні діла – це надзвичайна повсякденність. Здається, що це рідкісні явища, проте вони часто та скрізь трапляються, адже про них можна сповіщати завжди, день у день, і говорити про це всюди, серед усіх народів. Святий Августин зауважує, що в сотвореному світі невпинно відбуваються дивовижні речі. Люди завжди шукають чогось надзвичайного, і кожного може вразити, наприклад, те, як Ісус прокляв смоківницю, що наступного дня вона всохла. Однак мало хто дивується незліченній кількості дерев, які Бог-творець щодня зрощує по всьому світі, щоб вони приносили свій плід. Подібно й чудеса воскресіння вражають нас більше, ніж зачаття й народження дитини. Хоча об'єктивно більшим чудом є виникнення нового життя, ніж повернення старого. А як оцінити перетворення води у вино? Чи насправді з води може виникнути вино? Проте такий процес відбувається постійно, коли з неба падає дощ на виноградник, а лоза перетворює отриману вологу на виноградні грона. З вичавленого соку через процес ферментації та брудіння ми одержуємо вино. В сотвореному світі щоденно трапляються дивовижні речі. А коли відбувається початок знамень у духовному житті? Слова Євангелія показують нам кілька кроків, щоб прості речі, символом яких є вода, перетворити на надзвичайні речі Божої любові та радості, символом яких є вино. Бог починає діяти тоді, коли ми щоранку запрошуємо Його у своє життя. Була там мати Ісуса. Був запрошений теж Ісус та Його учні. Надприродні зміни в житті відбуваються тоді, коли ми, за прикладом Марії, починаємо бачити потреби, зауважувати труднощі інших людей та говоримо про це Ісусові. Як забракло вина, Ісусова мати каже йому: «Не мають вина». Коли проблема здається нездоланною, важливо слухати і виконувати все, що лиш скаже нам Ісус. Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки Він вам скаже». Лише тоді життя наповнюється за Господнім Словом. Каже їм Ісус: «Наповніть посудини водою». І наповнили їх аж доверху. Божого життя стає в нас так багато, що можемо з вірою зачерпнути і занести іншим. Тепер зачерпніть і занестіть до старости бенкетної зали. І вони понесли. Справжнє чудо стається тоді, коли інші з подивом відкривають, що з Богом краще, ніж було досі.
коли староста покуштував воду, яка стала вином, тоді закликав молодого староста та й каже йому: «Кожна людина ставить спочатку добре вино, а як нап'ються гірше? Ти ж зберіг добре вино дотепер».